Лікарні стали комунальними некомерційними підприємствами. І це розширює їхні права. Вони тепер зможуть укласти угоди з Національною службою здоров'я України. Саме ця структура з 1 квітня буде фінансувати лікарні. Обсяг фінансування напряму залежатиме від кількості пацієнтів закладу. Ініціатори реформи зазначають, автономізація медзакладів має покращити рівень медицини. То коли вони автономізуються, вони стають комунальними некомерційними підприємствами, вони зовсім іншими нормативними актами користуються в своїй діяльності, і для них простіше потім кошти, які вони отримують, вкладати в розвиток, збільшувати зарплати. Тобто ми деякі штучні бар'єри, які створювались до цього комунальним закладам, ми їх прибираємо. Автономізація розширює можливості лікарень. Керівники закладів тепер самостійно вирішуватимуть адміністративно-господарські питання. Більше того, лікарі зможуть самотужки розпоряджатися фінансами, визначати свою структуру, кадрову політику, управляти витратами відповідно до фінансового плану. Це обов'язкова умова для договору з НСЗУ. До нововведень готується 9-та клінічна лікарня Дніпра. Закуповують обладнання в кабінет кожного лікаря, встановлюють комп'ютер з інтернетом. Для медиків проводять тренінги щодо роботи в нових умовах. Дев'ятка претендує на фінансування певних пакетів послуг. Для пацієнтів вони будуть безкоштовними. Хірургічна допомога для дорослих і дітей. Окремий пакет – це пологи і допомога при пологах. Окремий пакет – це надання допомоги новонародженим у складних станах. І от лікарня номер 9 буде претендувати на всі пакети. У Дніпровській лікарні швидкою допомагають пацієнтам з інфарктами та інсультами. Допомагає тут і амбулаторно. Заклад також став самостійним підприємством. Наступний етап – договір з НСЗУ. Швидку устатковують сучасним обладнанням та комп'ютерами. Лікарня прагне скласти гідну конкуренцію колегам. Пацієнт, який поступає на лікування в стаціонарне відділення, любое, да, от із тих, які є в структурі лікарнього учреждення, отримає медицинську помощь безплатно для себя. То есть он не должен будет тратиться на свое лечение. Эту функцию берет на себя Национальная служба здоровья Украины. Но от того, насколько качественно лечебное учреждение будет выполнять эту услугу, будут зависеть и отчисления. Ще одне важливе нововведення другого етапу реформ. З 1 квітня пацієнту, аби потрапити до вузького спеціаліста, наприклад, хірурга чи окуліста, слід взяти направлення в сімейного лікаря, терапевта чи педіатра. А до цих фахівців можна записатися у тому числі через онлайн-систему. Її впровадили минулого року. На обраний час, на 16:30. Там просвітиться все, і мене запишуть. Цьогоріч медичні заклади зможуть отримувати кошти тільки за договорами з Національною службою здоров'я України. Лікарні, які не укладуть угоду, фінансування із державного бюджету не матимуть. Будуть змушені укладати з інших джерел, зокрема з місцевих бюджетів. У Дніпрі некомерційними підприємствами стали вже всі медзаклади. А на Дніпропетровщині – 96%. Микита Доброславський, Олександр Вернігоров, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».